За словами обласного прокурора Юрія Фраїшина, кримінальне провадження, розпочате за звернення міського депутата Андріана Волгіна, затягується, адже проблемою було знайти спеціаліста, який оцінить вартість такого медичного обладнання. На даний час ми знайшли вже спеціаліста, ми вже визначили там приблизну суму збитків, яка буде експертним шляхом підтверджена. І я думаю, що впродовж короткого періоду часу будуть визначені службові особи, які його купили за завищеними цінами, і обвинувальний акт буде скерований до суду. Тобто воно вже десь на фінішному етапі. У нас є висновок спеціаліста, який треба зараз підтвердити експертним шляхом. Систему ультразвукової діагностики для Івано-Франківського міського перинатального центру презентували 8 травня 2018 року. Її вартість – понад 2 мільйони гривень. Тоді депутат міської ради Андріан Волгін після аналізу витрат подав заяву прокуратуру. Сьогодні він сказав Суспільному, що такий результат – це маленька перемога, хоча вважає, що суму завищили більше, ніж на 500 тисяч гривень. Я кажу, що даний апарат коштує 600 тисяч максимум, а вони кажуть, що вони купили 3 датчика. А тепер уявіть собі, такий апарат взагалі можуть продавати без датчиків? Може вже 600 тисяч коштувати один просто монітор, вибач, 30 тисяч доларів. То виходить, що вони що, один датчик купили за 1,5 мільйона? На 500 тисяч теж добре, це теж кримінальна відповідальність. Я хочу, щоб просто, щоб хтось був наказаний. Ірина Андріїв, Дмитро Самарський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.